сколько суровы. Это было второе. Они с другой стороны, наверное, там винты стоят. А мы сюда подъехали. На уши хотя бы поливается. Выжеровская 85. Янукович не благодаря нам, а благодаря этим хитрым людям убежал. Но он без нас бы. Нет, он бы сидел, если бы не Майдан. Он бы еще сидел. И что, я бы знала, что тут не Майдан, он сидел бы еще 5 месяцев там. Я запасал на заложке. Нажився, я впевнений, що він своїм сином нажився на рюкзака для подняти. Реформованого суду. Вони всі понесуть відповідальність. Ну, приводом для цієї акції став розгін містечка, правильно? Так, звичайно. Нам таке має завжди вручі питання задає. Розгін містечка, це вже показало їхнє справжнє обличчя. Угу. Зрозуміло, дякую. Будь ласка, будь ласка. Халупа, Окова. Це якийсь забор незрозумілий. Вони кажуть лише про відставку міністра, тобто якихось конкретних вимог. Нормально. Ну ми не готові. Народ мовчить, на жаль, більшість. Виходять одиниці. У нас мільйони мають. Владимир, я передзвоню зараз.
Щоб гарно було зроблено. Вона дійсно там. Спини, спини, спини. Різа не дуже. Таке слово пропущено. За знищення. Дівчата, беріть. О, скотч є. А треба комусь скотч? Ні, ну на заборі прилипає. А, ну то ми зараз, зараз. Давайте я теж знайду. В одному незручно. Поліції, а також пробували на станції. Чого? Давай я буду. Ні, можна мені вот это? І меню, ну вже. А що ж це? Колекція шуб. Колекція голодних зброї. Нормально, сам, сам. Дівчата, вставайте сюди разом. Ідемо сюди, вставайте разом. Так, з яких червоним пишуть особисто. Цей стрім, в тому числі, дивляться люди. Шеренга, деякі тримає Вілла Палац, Італію, ще колекція шуб поліцейських. Колекція монет 15-20 століття, незважаючи на службову перевірку та незважаючи на розслідування за цей розстріл у Княжичах, коли п'ятеро людей загинуло, ніхто не поніс відповідальності більше, ніж дисциплінарна відповідальність. Хоча люди загинули. Тобто всі це було представлено як нібито нещасний випадок, хоча всі розуміли, що ми такі серйозні провали операції, це вже рюкзаки Авакова. Частково деяких причетних родичів Авакова рюкзаками, а частково ті, які досі на розслідуванні МВС, і в цьому полягає претензія. Женя, работает колонна? Один. Підходьте, допоможіть. А чому ви тут клеїте? Може на воротах краще? Він сюди не заходить, він же заїжджає. Ми на воротах наклеїмо, подождіть, хай ми... Ага. Ми все поступово. Все поступово. Просто ми одні, ніхто не має допомагати нам. Ніхто не хоче цим займатися, попадати в об'єктив камери. Я, до речі, вважаю, що такі акції мають по всій Україні бути, не тільки біля Авакова, а біля адміністративних будинків. Колега, вітаємо всіх! Велика всім подяка, хто прийшов до маєтку цих злодіїв! Перше, ми тут, щоб висловити свою глибоку неповагу до Авакова через розгін під Верховною Радою. За 4 роки жодних змін ви не надали в нашій державі. Ви поставили на коліна людей, які захищали нас на Сході перед обличчям ворога. Ви дозволяєте собі
їздити на відпочинки під час того, коли хлопці гинуть на сході. Ми всьому світу вже показали те, що ви не виконали жодної своєї обіцянки. Сьогодні в Італії українська громада виходить під маєтки, які ви вкрали у громадян України. Вам ніхто не дасть спокійно доживати ваші пенсії на награбоване майно. Ми все знаємо. Знаємо схеми, за якими продавалися рюкзаки. Зараз докинемо. Тому ми вимагаємо відставки Порошенка. Ми вимагаємо відставки всього непрофесійного уряду, який ми маємо за всі 27 років. Ми вимагаємо справедливості і виконання тих обіцянок, яких вони давали. Але ми всі розуміємо, що час уже сплив. Час тих, хто дійшов до влади за рахунок Революції Гідності, вже сплив. Бо ми мали відчути результати реформ. Справжні реформи відчуваються вже через рік, максимум півтора, після їх впровадження. Про які реформи каже Порошенко, нам невідомо. Результати діяльності уряду ми всі з вами відчуваємо на собі. Нікому нічого доводити не потрібно. Тому ми всіх закликаємо виходити на мирні акції протесту, яка відбудеться 18 березня. Виключно великої кількості людей вони бояться. В мирний спосіб ми зробимо так, щоб такі, як Аваков, сіли за грати. Ми зробимо так, щоб такі, як Ахметов, що 27 років наживаються на наших багатствах, сіли за грати і понесли відповідальність. Нас не спинити перед тим майбутнім, який ми збудуємо для наших дітей, для наших батьків і для нас. Ми не плануємо виїжджати за кордон. Ми плануємо захищатися від північного ворога, від Росії. І ті, хто покидьки зараз роблять, точніше не роблять, що мають робити, понесуть сурову відповідальність. Тому що дві складові, реформовані суди і правоохоронні органи, повністю зможуть знищити корупцію. На сьогоднішній день ми бачимо класифікацію кримінальних справ проти Михайла Саакашвілі. Тому що з ним неможливо домовитись. Неможливо домовитись про крадіжки з бюджету. Він повністю знищив корупцію у своїй державі. І немає значення, якого розміру ця держава. Ми підтримуємо три персоналії. Ми підтримуємо результати діяльності. Закликаємо всіх не бути байдужими. Закликаємо всіх приймати участь у мирних акціях протесту. Саме наші вороги хочуть крові. Але ми обов'язково змінимо нашу країну. Велика подяка всім небайдужим. Рюкзаки вже закинули? Хто бажає висловитись? Петро Рух, до слова. Ну я не готувався, але навіть без підготовки. От не знаю, Женя Новий звертався до цього бандюгана, ну я не можу. Ти покидьку, закінчуй знущатися з нашого народу. Та зараз не до вірша, не поетичний настрій, я письменник, я поет, тому він хоче, щоб я вірш прочитав. В мене є вірш, я позавчора написав, до речі, точно. Я позавчора написав вірш, який називається «Відкритий лист Петру Порошенку», але в тому вірші оця паскудина згадується в мене. Я просто зараз знайду. Це вірш? От тут.
перепрошую, зараз не йду. Давайте всі разом привітаємо господина Авакова і побажаємо, щоб він пішов у відставку. Відставка! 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 На нари! На нари! На нари! Отже, цей вірш називається «Відкритий лист Петру Порошенку», але з самого початку тут згадується не без імені, але оця людина і такий, як він, який є опертям режиму Порошенка. Годовані садисти та кати, які не мають честі і сумління, продажні та паскудні, як і ти, огидне опертя твого правління. Де ти знайшов їх? І з якого дна мерзотності ти їх дістав, падлюко? Ти знищив право, і тому одна система в тебе, кругова порука, перетворив у власний паханат ти нашу любу, гарну Україну, але в рабів не перетвориш нас і всіх не знищиш, лиш якусь частину на крові, на вбивстві, на війні збудована твоя бандитська влада. На підлості, на зраді та брехні, на тупості обманутого стада. Коли усе це хитке опертя, мов картковий будиночок вже рухне, копійки за твоє гниле життя ніхто не дасть. Повір Петрові руху, щоб людям звідшою не довелось тебе жорстоко і боляче убити, піди геть сам. Це те єдине ось, що всім від тебе треба в цьому світі. Цей вірш називається «Відкритий лист Петру Порошенку». Слава Україні! Героям всім слава! Скажіть пару слів просто від себе, а то один вірш. Та сказав, що ми з ними розберемося. Бо український народ, ну, не можна отак от гнобити вже вічно. Цього не буде, так не буває. Існує Бог, існує про справедливість. Знаєте, колись я от казав, чому я впевнений в тому, що оце все закінчиться. А мені казали, чому, ну, воно може тривати вічність, оце от те, що ми бачимо. А я казав, ні, так не буває, бо добро перемагає зло. І з мене сміялися, казали, ти, ну, в казачки віриш. Але я пам'ятаю, коли ми знімали першу передачу «Нова Україна», «Інша Україна» з Михайлом Саакашвілі, я пам'ятаю, йому поставили те саме питання. Він дав таку саму відповідь. Він сказав, 100% що ми переможемо. Буду кров. Дякую, Петро. Аваков, виходь! Заяву про відставку! За те, що ти зробив під Верховною Радою! До слова запрошуються дружаки, провідник РПС. Слава Україні! Це Аваков, може, він же фейсбучна лічність, да? Ну, був спочатку, потім він зрозумів, що дуже багато коментарів, дуже багато української думки, воно суперечить почало його висловлюванням, там, нагадувати йому про поліцейську державу, як він писав, що мусора – нєлюді. От, і я так зрозумів, вони не дуже зараз з Фейсбуком, ну, дружать, да, питаються. Але він пам'ятає і мене, я думаю, що я дуже багато відеороліків проти нього роблю, проти його злочину. Тому що я хочу сказати, Аваков – це людина, яка була колись в батьківщині, да, помічена в такі, це літературне слово, це не є, це підорості з Кіршем також, як жив з мальчиком Максимом, там, який давав свідчення, інтерв'ю. Потім цього мальчика віддав свого другу Кіршу. Цього Кірша знімали, є відеодокази, як вони займалися цим ганебним дією. Далі. Це простий бізнесмен-втікач, який колись втікав в Італію, зараз потім прибіжав сюди і почав також бізнес свій в Україні.
рейдерськими аджимами. Це ця людина, Аваков, якого коли на Майдані об'явили міністром внутрішніх справ, весь Майдан кричав «Ганьба!». Весь Майдан кричав «Ганьба! Ні-ні-ні!». І супереч Майдану і волі народу його вже сплановано зі своїми злочинцями і друзями було все ж таки встановлено на посаду міністра внутрішніх справ. Це є узурпація. А в Конституції написано, ніхто не має права узурпувати владу, бо влада є народ, єдиний суверенітет і носій державний. Це є народ. І узурпувати ніхто не має права. Але це узурпували цю владу, і ця людина сидить за парканами, прячеться, ховається, б'є всіх, хто інакомислящий, хто каже правду, він їх ставить з Нацгвардії ці стінки, той самий ОМОН проросійський, який називають сьогодні Беркутом, який сьогодні також не наказаний, не з жодного, хто стріляв по майданівцям, так вони і не знайшли. Але майданівців пакують, і міністр внутрішніх справ – це Аваков. Міністр внутрішніх справ не має права бути бізнесменом, в бізнесі зав'язаним. Не має права бути в політиці якомусь, правильно? Бо це є маніпуляція. Ця людина, як бізнесмен, вирішила захопити силові структури і перетворити їх на олігархічну охоронну структуру, яка сьогодні охороняє олігархів, яка сьогодні охороняє там дом той же Порошенка, Рошени, Луценка. Тому, бачите, чому тут нема поліції, чому тут нема, деякі задають запитання в коментарях. А на що? Це Міністерство внутрішніх справ, реабілітаційний центр. Може зараз відкриються ворота, нас тут скупить, нема. Так що ми вже навчені, народ розумний України, інтелектуально ми встаємо все вище і вище. І рідніше, і рідніше. Як би там не було, знаєте, ці покидьки, вони тільки сплочають нас, вони тільки роблять нас сильнішими і наближують тим самим свій кінець. Тому, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що правильно тут написано про вбивство поліцейських, яке він не відповів на цьому, на Княжичах. З їхні також стовкнув лбами їх. І сховався постійно, в нього метод виїхати з країни і чекати, жувати пальці, що тут буде. А тут відпрацьовують князів, там Крищенка, всі бігають, Трояни. Кажуть, все, Арсен Борисович, все нормально, повертайтеся. І він, о, молодці, ребята, повертається і дає їм кеш. Знаєте, що молодці, коридор мені обратно в Україну роблять. Тому вони також саме мають відповідати, не тільки він, а ті, хто роблять йому постійно ці умови для такого безпреділу в Україні. Також само мій побратим, саме такий в житті, я дуже знав його багато, це Сашко Білий. Так довелося мені з ним бути деякий час, ну разом і дуже довго. Сашка Білого також знищив Аваков. Аваков – це та людина, яка, запам'ятайте, це та людина, яка виводила правий сектор з уже в підпорядкуванні йому Асавелюком, командиром підрозділу, який розстрілював Небесну Сотню. І зняли цю балаклаву ще при Дніпрі в 2014 році, і впізнали його люди. А деякі псевдонаціоналісти самооборони, типа Медведя Толіка, бистренько вивели Асавелюка, зробили йому коридор з якимись невідомими самооборонівцями в новесеньких шарфіках самооборони, не опалених ні димом, ні чим. Бистренько дали йому коридор і забрали його. Щоб ви знали, Аваков – це є той, кому в підпорядкуванні стала той підрозділ, який розстрілював Небесну Сотню. Сразу же. І Аваков це знає. Це також вбивця Майдану. І не треба багато доказувати, де хто стріляв. Ось є Асавелюк, є той підрозділ, який був в фото, відеофіксацію розстрілював наших побратимів. І є відео також, як він виводив під керівництвом вже Авакова, виводив хлопців з правого сектора. І він вже працює. Також ОМОН, дивіться цей. Я вже правильно називаю, це ОМОН. Це кремлівський ОМОН,
який тут був влаштований ще в Совєтському Союзі і до сьогоднішнього дня намагається утриматися тут, ставлячи на коліна патріотів під Верховною Радою, б'ючи їх по носу у БД і кажучи, що єдиний герой України може бути тільки 200. Це правда, це те, що казали. Я знаю, що як моїх побратимів, вони намагалися ставити на коліна ще в 2015 року, заставляли з'їдати візитки Яроша, перевертали прапор правого сектора вверх ногами. І Аваков, саме Аваков зробив їм коридор залишитися в Україні. Це є вбивця Небесної Сотні, такий самий, як і ці всі вбивці. Тому це особиста моя думка. Я вважаю, що також Україна також вважає. Це просто прокремлівські слуги. Це є прокремлівські слуги, які узурпували владу швидесенько і зараз підпорядковуються безпосередньо Москві. Тому ми маємо дожати ворога, добити його мирним шляхом, як Рух нових сил пропонує це. Багато-багато збиранням людей, і люди мають виходити. Також 18 числа, як я там чув, що анонсують, да? 18 березня. Обов'язково люди мають виходити, бо це дуже-дуже важливо. Це стосується кожного з нас. Попереджаю всіх тих атошників, латошників, які повернулися і думають, що їх ніхто не зачепить, і хвасталися, скільки вони сепаратистів вбили. Скоро прийдуть до вас, до ваших домівки, до ваших робот і знімуть вам те, що вони вам видали. І скажуть, іди сюди, друже. Скільки ти там казав, ти вбив сепаратистів? Так що не засіджуйтесь вдома, бо лучше виходьте, повставайте і робіть мирний тиск. І цей Кремль треба убрати з України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, дружики. Нагадаю, 18 березня ми о 12:00 на Майдані Незалежності збираємося, об'єднуємо всіх людей, щоб ці покидьки пішли на лаву підсудних. Вони обов'язково будуть відповідати за те, що вони зараз коять, за втрату часу, за політичні переслідування, за фальсифікації кримінальних справ проти Михайла Саакашвілі, проти інших патріотів, проти Сівіріона Донгадзе. Зараз я хочу поставити слова його друга Луценка і кума Порошенка. 18 лютого 2014 року. Юрій Віталійович Луценко зі сцени Майдану. Через те, що одна людина, яка перетворила країну в тюрму, засіла на самій вершині української влади і перетворила державу на злодійський общак, захищається олов'яними солдатиками, яким він дає злочинні накази, ці рішення мають прийняти не політики, а люди. Сьогодні своє рішення має прийняти в першу чергу кожен працівник Міністерства внутрішніх справ, якого влада кинула на власний народ, і ви зараз, хлопці, стоїте на кордоні. Я відсидів у тюрмі, але ніколи не ховався за ваші спини. І сьогодні я, Луценко, серед людей. А ті підараси, які вас кинули проти народу, сидять у своїх золотих норах.
До слова запрошую Влада Залізного, який за тисячі кілометрів не лінується, не полінувався і приїхав підтримувати справедливість, підтримувати Україну. Влад, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, мені сьогодні бути дуже приємно між вами. Тому що ці люди творять історію. Сьогодні історична подія. 9 березня було вся країна, весь світ відзначав день народження Тараса Григоровича Шевченка. І коли ми туди йшли, на ту площу, нас не пускали. Нам сказали йти через рамки металодетекторів. Коли ми туди прийшли, вони кажуть, нема, ми не можемо пропустити, там якась проходить спеціальна операція, щось там перевіряють. Я їх запитав, а який номер кримінальної справи, по якій ви то робите? Вони нічого не можуть сказати, бо то є брехуни. Але ми все рівно прорвали зі сторони. Оця ваша така дуже файна і дуже сильна духом патріотка Маріана С'єдіна, вона пройшла по снігу, і коли до нас прибігли троє з Національної гвардії і підполковник, я так розумію, СБУ, ми з ними вели якусь деяку розмову, але потім ми пішли, кажемо, ну добре, підемо тудою, підемо туди, де ви кажете, на той центральний вхід. Ми пройшли, а потім кажу, а чому нам сюди йти? А може ми сюди підемо? І ми пішли в напрямку пам'ятника. А потім зрізав якут, а вона залишила з ним. І він устався, він не може одну затримати. І він відступив. Ми його обійшли. Я не маю вищої освіти, але в нас так вийшло, що він той з високою освітою, або я не знаю з якою, підполковник, і він своєю стратегією устався взаді. І ми з тим плакатом зайшли прямо впереді пам'ятника. Для мене це історичні події, і мені дуже, я дуже радий. Син репресованих, мій тато, мій дід, пройшли по 5 років сталінських таборів. І я дуже радий, що я сьогодні можу бути з вами. Для мене ви найкращі. Ви не збоялися піти там. Багато з вас не боялися бути там, в наметовому містечку. Я майже всю зиму там провів разом з вами. Для мене це честь бути з такими людьми, яким не байдужа доля країни, які хочуть доброго життя, які хочуть мати справедливу, рівноправну, правову державу Україна. Це для мене дуже дорого. Хтось за мене каже, що я так здалека приїхав. Ви знаєте, я більше не зробив, як Ісус Христос. Він з неба зійшов на землю, щоб людям зробити добро. Я всього з Америки приїхав. Правда, я міг би 3-4 сотні доларів в день заробляти і там бути. Але я вам скажу одну річ, яку всі знають. Я ні однієї копійки з собою не візьму, коли мої руки складуть і очі мої закриються. А мені важливо, що та країна, де я родився, де мої діди і баби поховані, щоб вона була доброю країною, в якій кожна людина би відчувала себе гідно, і не треба би було людям від нещастя заглядати у чарку або брати якусь травку. Коли я прийшов під Верховну Зраду, коли там все на другий день чи на третій вже на другий день зачищали, і мені один з тих, які там, я так розумію, їхній начальник каже, я не люблю, ненавиджу наркоманів, я би з ними те і те робив. Я кажу, я також того не люблю. Я кажу, але чи ви заглянули до причини, що приводить людей до такого? Я кажу їм так, дайте людям гідну зарплату, я вам даю гарантію, більша половина з тих людей і близько до того не торкнеться. Але люди без виходу, від болю в серці і душі, вони хочуть чимось закрити ту біль. І вони кидаються до різних способів. Сьогодні я дуже радий, що я є між вами. Сьогодні я радий, що є люди, які можуть стати на повний зріст і сказати неправді в очі, що то є брехня. І сказати Авакову,
що ти є бандит, який в погонах, який на крові Майдану Небесної Сотні прийшов до цього посту, і ти принизив, ти поставив на коліна тих же людей, які під твоїм командуванням захищали Україну. Ти їх принизив, ти їх побив, ти їх поневічив. Без твого наказу нічого не могло статися. А ще більше, ти їх не захистив, ти мав їх захищати. Чому це в цивілізованому світі люди мусять стояти на морозі 4 місяці в наметах тільки задля того, щоб зробити якісь зміни? Так не має бути. В цивілізованому світі так не має бути. Все, що треба було людям зробити, це подати заяву, що щось неправильно зроблено. І державні органи повинні все це розслідувати і поставити на місце. І винних покарати. Але ні, винних не карають, а карають тих, які хочуть добрих змін. І їх, над ними не тільки, їх не тільки карають, над ними знущаються. Роблять так, щоб другі боялися прийти. Це є переступ проти людяності. І я написав оцей плакат «Мафії Порошенку смертну кару». Як я був на роковинах такого воїна, якому спалили могилу на сході, місто Родинське, Константина Шрамка, я сказав такі слова в промові. Необхідно провести всеукраїнську, національну, глибоке розслідування всіх причин, які привели до цієї війни. І всіх винних покарати. І треба знову повернути смертну кару за особливо тяжкі переступи. Зради проти людей, зради проти держави. Таке мусить бути, тому що неможливо залишати без покарання. А безкарність породжує те, що ми сьогодні бачимо. До такого безладу і занепаду державності. Я дуже вам всім дякую, що ви тут є. Я дуже радий, що ви тут є. Хай Бог поможе, щоб ця країна стала з одною з самих хороших країн. Вона має всі завдатки. Разом до перемоги! Слава Україні! Дякую за виступ. Хочемо представитись. Багато із вас знають нас як громадських активістів, волонтерів. Володя, Руслан. Слава Україні! Пошли. Декілька питань хотів би підняти. По-перше, питання. Коли мас-медіа різні там через Фейсбук, різні мережі заявляють, що там бомжі були на меті стане, да? На метове містечко. Я пам'ятаю, коли 17 числа, 17 жовтня, створювався невеличкий цей комплекс, скажімо так, недовіри до влади. Я пам'ятаю, як з боєм через Нацгвардію, через поліцію, а я по-іншому не скажу мусорню, як ми намагались намети заносити наметове містечко. Але все ж це закони, це наше право. Правильно? Ми їм сказали, хочете, не хочете, ми все рівно зайдемо. І люди тут будуть жити. Це наша земля. Це по-перше. По-друге, коли різні мас-медіа, різні мас-медіа, соцмережі, там, політики, там, різні громадські організації, так звані, кажуть, що там бомжі, там сволота, наркомани, алкаші і всяка нечисть, так? Ми з братом часто ходили туди. Хліб купували, там, якимись продуктами, цигарками. Ми бачили ці щирі обличчя. І ці хлопці, дівчата, які в наметі були, на жаль. Повиганяли тварі тих патріотів. То вони з щирими очима, вони йшли, створювали цей намет. Вони не за гроші йшли туди. Бо коли ще заявляють, що там на палатки гроші виділялись, я вас запевняю з братом. Ми самі цигарки хлопцям купували, продукти. Ми підключали громадські волонтерські організації, щоб продукти дали, ту саму картоплю. І коли якась бедлота, пиздота, пробачте, заявляє, бедлота ота, вибачте, будь ласка, заявляє, що там бомжі і вся ота наволоч, яку вони собі придумали, то вони на коліна перед ними мають ставати. Там справжні патріоти, які захищали Україну. Там багато після контузій, після поранень. Замість того, що вони в теплих домівках сім'ї свій рід продовжували, працювали і так далі, творили
скажімо, кожен біля свого будинку, якісь там осередки там і так далі, волонтерських громадських організацій, то вони прийшли і жили в наметах. Да, вони там створювали певні домашні умови, але не ті умови, в яких ми живемо. Вибачте, люди по неділі по дві помитися не мали де. Це факт. Да, дякуючи багатьом киянам, брали, я знаю, багатьох людей, речі їм брали. Додому брали, щоб помилися, нагодувати. Інколи поспати давали. Оце для мене патріоти. А до цього, до речі, Авакова, ти бедлота. Ми боятись тебе не будемо. У нас усіх не переб'ють, не пересадять. Я знаю, камери там і аудіо теж все пишеться. Оця бедлота за наші податки утримується. Коли народ останній на фронт віддає, люди обміщали, до чого довели. Волонтери останні, копійки останні майки з себе, сорочки знімають. Ми знаємо, що це таке. Зараз іще останнє стоїть. Ви кажете? Так, да, дві секунди. І просто мені обідно, коли образливо. Коли отака бедлота утримується за наші податки, ще більше нас грабує. Нас намагаються на коліна поставити. До речі, ці хлопці, дівчата, яких поставили в наметовому містечку, а це справжні патріоти. Вони вистояли. Майже 5 місяців там були. Вони вистояли за нас. Щоб недоторканність була. Антикорупційний суд, який вони хочуть провалити насправді. І люди вистояли. І їх на коліна поставити? То вони насправді нас усіх на коліна хотіли поставити. Але український народ на коліна ніколи не стане. Слава вам, герой! Слава Україні! Героям слава! Як завжди, довго, ну, правильно. Мене звати Кошаренко Володимир, громадський активіст, волонтер. Руслан правильно сказав, що наболіло. Я хочу ще раз повторитись, бо я вчора був з Залізним, теж були під пам'ятником, біля пам'ятника Шевченка. Я говорю про те, що знову настали тяжкі часи для нашої неньки України. І знову наша земля кровоточить. У нас під боком, нам багато років, століття нав'язували, що Московія наш старший брат, насправді старший, вони нам не є братами. І нам багато років прищеплювали меншу вартість. Я скажу одне, що ми великий народ, і ми не є меншу вартістю. Не вірте в те, що ми якісь там малороси, ми є українці, ми є нація. Ще Московії не було, коли ми були великим народом. Бачите, на жаль, що Московія забрала в нас Кубань, інші території, намагаються, віджали нещодавно Крим, намагаються забрати Донбас. Я розумію, що всю Україну хочуть забрати і поставити весь народ знову на коліна. Нарешті ми відірвалися від цього пострадянського, шовіністичного, комуністичного ідеологія, і слава Богу, що в нас є можливість зараз відірватися назавжди від так званого братського народу Московії. Ми є великий народ, ми колись повернемо свої наші території, і Кубань, і інші території ми повернемо, ми будемо великим народом. І я, до речі, я хочу закликати усіх українців, які зараз виїжджали за кордон, а це, до речі, болюче питання. Дуже багато і моїх знайомих, на жаль, молодь, виїхало за кордон, тому що нинішня... Не від хорошого життя. Давай. Нинішня влада, такі як Бариги Авакяни, Авакови, Порошенки там інші, ну це взагалі система. Вони все роблять для того, щоб ми, українці, виїжджали за кордон, а на нашу землю заїжджають зовсім інші народності. От, і теж розповідають, що ми українці. Які ви українці? Українці ми. Українці, повертайтесь за кордону, повертайтесь на нашу землю. Ми маємо боронити її. Зараз великий час для нас настав нарешті. Ми маємо повернути нашу землю, нашу право на справедливість, на гідність. І ті падлюки, які поставили наших атовців, борців за незалежність, у національно-визвольній війні України проти Московії, ви їх, падлюки, поставили на коліна? Та вас будуть ставити на коліна, можливо, ще й гірше. Ви принизили бійців, принизили волонтерів з усієї України. Так не можна робити. Це наші громадяни. Ці бійці віддавали найголовніше, своє життя та здоров'я. А оце бидло, яке поза мною, там за парканами п'ятиметровими ховається, Аваков і вся інша нечисть. Вони дають накази, щоб били, знищували наших найкращих, нашу еліту. Еліту, бійці, волонтери, громадські активісти – це є еліта. А не та еліта, яку нам нав'язують там політики, там, це не є еліта. Степан Хмара є елітою.
Друзі, любіть Україну, борітеся за неї. Не вірте, ми не є меншоварті. Ми є українці, ми сильний народ. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, хлопці. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов, то всім, хто не байдуже. Ми обов'язково переможемо. Україна обов'язково переможе. Але разом я закликаю всіх до об'єднання. Я закликаю ще раз вийти всіх 18 березня на Майдан Незалежності о 12:00. Тому що все в наших руках. Крім нас, ніхто не зможе змінити цю країну. Якщо ви не вийдете, ваше місце займе покидьок якийсь. Якщо ви не вийдете, місце... Це не політика прийшла. Це ми, не ми йдемо в політику, а політика вже прийшла до нас. І ми шукаємо основну задачу, яку ставлю як голова осередку партії Руху нових сил Михайла Саакашвілі. Це пошук людей, яким не байдуже, професійних, для того, щоб сформувати надійну команду для справжніх змін в країні. Долучайтеся 18 березня. Дякуємо всім. Аваков, Пашинський, Луценко, Порошенко, інші покидьки, які грабували країну. Ми ще спитаємо з Кучми, ми ще спитаємо з Кравчука, з Ющенка, з Януковича. Бо всі повноваження у них були. Ми все це знаємо і обов'язково з них спитаємо за їх відповідальність. Дякую всім. Дорогі друзі, дорога Україна. Бізнесмен, який паламет, це не бізнесмен, це барига. Вибач. Нічого. І таке буває. Ми не таке переживали, ще й таке переживемо. Я хочу закликати всіх небайдужих. Всі бачать, всі розуміють, що ці, які при владі, вони стараються всіх залякати побиттям. Є дуже добрий рецепт або формула. Для того, щоб дуже швидко все змінити, дуже легко і просто. Хай кожна родина в Україні виділить по одній людині, прийшла сюди на Майдан, і нас буде мільйонів. Я вам гарантую, тоді ніякий собака язиком не пошевелить. І зміни прийдуть дуже швидко, без ніяких побиттів і пошкоджень. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за акцію. Дякую всім за присутність. Зараз ми знайшли трек, який дуже подобається. Это не бизнесмен, это барыга. Бизнесмен, который парламент, это не бизнесмен, это барыга. Барыги меня так боятся. 90% наших парламентариев это барыги. Что такое барыга? Это барыга. Барыга, барыга, это барыга. Отбросы и барыги, барыги души слабы. Барыга, барыга, это барыга. Эти барыги, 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 барыги души слабы. Барыга, барыга, барыга. Пашинский и все прочие мрази в наволочь. Но я вас не сдаюсь. Мы заберем деньги Порошенко, мы заберем деньги Ахметова, мы заберем деньги Медведчука. Барыги, этим ребятам деньги, этим ребятам деньги. Ребята, молодцы, я вас люблю. Барыга, барыга, это барыга, барыги. Отбросы и барыги, барыги души слабы. Барыга, барыга, это барыга. Эти барыги, барыги, барыги души слабы. Барыги! Ви понесете відповідальність. Чекайте суду над вами. Справжнього, реформованого. Всім велика подяка за те, що ви з нами. За вашу підтримку. Бариги сядуть в тюрму. Бариги сядуть в тюрму. Бариги на нари. Ну там уже будете на нари і все.
Ось у нас